11-й рік поспіль, 14 грудня, Україна вшановує пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме цього дня 1986 року було завершено будівництво саркофагу над четвертим зруйнованим енергоблоком Чорнобильської АЕС. На Закарпатті згадали про трагедію зустрічі керівництва краю з ліквідаторами та постраждалими від аварії. Правильно зробив законодавець, який встановив саме цей день, тому що ясно, що 26 квітня ми можемо лише вшановувати пам'ять і згадувати ті, це як самий чорний день в історії нашої країни і, мабуть, усього світу. Одначе ж у людини був якби вибір або опустити руки і впасти в розпач, що є більшим гріхом за всі. Ви були ті перші, або серед тих перших, або у складі тих, котрі насправді рятували не тільки державу, не тільки український народ, але і майже всю Європу, а тут було сказано, що, а можливо, і світ. Продовж 8 місяців будівництво саркофагу, який повинен був захистити від радіаційного випромінювання ядерний котел, пройшли більше 600 тисяч людей. Залучали не тільки будівельників, але й військових, медиків, рятувальні служби, вільнонайманих робітників. Мешканець Берегова Василь Тарасов на той час проходив строкову військову службу. Як пригадує, отримавши наказ їхати в Чорнобиль, сприйняв його без будь-яких вагань. Міняли один одного і йшла така ротація. Ну, прийшов час і мені, і я тоді, як це колись начальник політвідділу спитав, ну що там, Тарасу, ти підеш там чи не підеш? Ну, я сказав, я солдат, якщо пошлють. О, бачите, є ще люди, які розстаються з посадами, розстаються з партійними квитками, на той час і офіцери не були партійними. От, і не хочуть йти, а тут от є таке. В 30-кілометровій зоні військовий пробув більше 2 місяців, після чого повернувся назад. Отримавши відповідний документ проходження служби в зоні відчуження, ліквідатор невдовзі отримав статус учасника ліквідації Чорнобильської катастрофи першої категорії. А з ними пільги та компенсації. Однак, на жаль, з кожним роком соціальний пакет, гарантований державою, скорочується. А в сьогоднішніх соціально-економічних умовах в країні бажає бути кращим. Однозначно, що врізали. Хоча років 10-15 назад я міг з тих виплат, які були щорічні виплати, я міг собі заготовити матеріал для будівництва будинку практично на сезон. Зараз усіх тих річних виплат того немає. Дещо збільшилися пенсії, але ну, оскільки я не отримую, я отримую пенсію як державний службовець, тому не дуже слідкую за цим. Сьогодні на Закарпатті проживає майже 4 тисячі громадян, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них понад 2 тисячі – учасники ліквідації аварії. Для них держава вже на протязі 3 десятиліть гарантувала пільги, основні з яких фінансуються з державного бюджету, а також з обласного та місцевого. Як зазначає керівник департаменту соціального захисту населення, за 11 місяців поточного року в повному обсязі таким громадянам виплачено пільги та компенсації у сумі понад 5 мільйонів гривень. Перелік пільг, які отримують дана категорія громадян, становить понад 20 видів пільг і компенсацій з державного бюджету. І цього року сума ця складає близько 6,3 мільйона гривень. Це різного характеру види виплат. На 1 грудня ми маємо вже фактично проплачені майже 5,9 мільйонів гривень з державного бюджету на відшкодування пільг та компенсацій громадянам, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Та майже з кожним роком центральна влада переглядає пільги для чорнобильців. І зазвичай в результаті їх перегляду відбувається скорочення пільг для певних категорій учасників Чорнобильської катастрофи. Яскравим прикладом слугує 3-я категорія, для якої відмінені основні пільги, в тому числі на лікування. А для 2-ї категорії ліквідаторів відмінено право на санаторно-курортне лікування. І це ще не весь перелік того, що втратили чорнобильці за останні роки. На жаль, 2 роки назад були внесені відповідні зміни в законодавстві і пільги, виплата пільг і компенсацій, наприклад, в частині оздоровлення її зняли, на жаль, і з 2-ї, і з 3-ї категорії чорнобильської.
залишилася вона тільки для інвалідів. Про те, що стосується житлово-комунальних послуг, ця пільга залишилася і для інвалідів, і для другої категорії постраждалих громадян, і для третьої категорії. Проте для третьої категорії вона на сьогодні надається тільки у випадку, там визначається сукупний дохід сім'ї. От від цього сукупного доходу сім'ї залежить, чи можуть вони скористатись даною пільгою чи ні. Водночас відбулися позитивні зміни в частині пенсійного забезпечення. Вона після перерахунку збільшилась та в середньому становить 3,5 тисячі гривень. Крім цього, з початку нового року відбудуться зміни в частині втрати годувальника для сімей, в яких є учасник ліквідації Чорнобильської катастрофи. Щоправда, тільки першої категорії. Дружинам, які чоловікам, які втратили годувальника із числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, віднесених до категорії 1, пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається незалежно від причинного зв'язку смерті, пов'язаної з Чорнобильською катастрофою. Що ж до житлового забезпечення закарпатських чорнобильців, то сьогодні в органах соціального захисту стоять на обліку за житлом 176 сімей, з яких 31 сім'я, де є інваліди або ж втратили годувальника. На ці потреби вже третій рік поспіль відсутні видатки з державного бюджету. А останнє житло для чорнобильців в області було надано ще в 2013 році. В березні цього року Верховна Рада зробила крок назустріч, прийнявши закон про повернення знятих пільг чорнобильцям. Однак до сьогодні цей закон ветований президентом України.